13:30, час новин у студії Руслана Ткачук. Вітаю. У тролейбус ніхто не стріляв. Під час руху з-під колес машини вилетів невідомий предмет. Попередньо це неумисне пошкодження майна, розповіла Суспільному речниця Нацполіції області Ірина Добровольська. У Вінниці на маршруті номер 5 Вишенька-Залізничний вокзал зупинився тролейбус, у нього розбите скло. Сталося це у районі ринку Урожай. З чого саме могли цілити, поліція з'ясовує, сказала речниця Ірина Добровольська. На місці події працюють слідчі, травмованих немає. Ніхто з людей не постраждав, і ніхто з людей, коли поліція їх опитала, пострілів ніхто не чув. Тобто попередньо під час огляду місця події було встановлено, що причиною пошкодження вікна є сторонній предмет, який міг вилітати з-під машини, яка проїжджала повз цього тролейбусу. Прокуратуру Вінничини очолив Костянтин Мерімерін. Відповідне розпорядження на сайті Генпрокуратури з'явилося сьогодні. Речниця обласної прокуратури Ірина Вихованець каже, нового очільника колективу вже представили. Костянтину Мерімеріну 34, до цього він очолював Комінтернівську прокуратуру Одеської області, а до того обіймав посаду заступника прокурора Миколаївської прокуратури. Згідно з його декларацією, він є власником автомобіля Toyota Camry 2014 року, житла немає. За 2018 рік задекларував зарплату на двох місцях роботи, а це майже 500 тисяч гривень та 14 тисяч доларів готівки. На цій посаді Костянтин Мерімерін змінив В'ячеслава Соколового, якого генпрокурор звільнив із посади 3 вересня поточного року. Міська рада вирішуватиме ймовірні проблеми з перевезенням школярів на маршруті 5А лише після того, як до них звернуться офіційно, розповів Суспільному очільник міського департаменту транспорту і зв'язку Михайло Варламов. Поки ж про те, що водії відмовляються вести школярів за півціни, як те передбачено домовленості приватних перевізників, пишуть лише у соцмережах. Наша Олена Карбівська поцікавилася, чи дійсно є така проблема. Ні, на Лусах щодня забирає молодшу Людмилу зі школи. Каже, кілька тижнів тому водій маршрутки 5А не захотів вести доньку за півціни без учнівського квитка. Посвідчення, знаю, є не завжди. До речі, був випадок, коли вона посвідчення не пред'явила, і тоді з неї взяли повну ціну. Дитина перелякалася дуже вщент, бо їй казали, що взагалі чуть не висадять. Схожу ситуацію з водієм цього ж маршруту описує користувачка Катерина Жубан. Водій попросив показати учнівський і сказав, якщо не покажеш, то плати 6 гривень. Хлопчик сказав, що забув квиток і немає більше грошей. Вийду, каже, на наступній зупинці. Далі жінка написала, водій не хотів повертати гроші дитині, 3 гривні, яких не вистачало, додав інший пасажир. У Вінниці школярі до 6 класу за наявності учнівського квитка їздять за півціни, каже голова Асоціації приватних перевізників Олександр Гота. Така ініціатива працює з 2012 року, коли у місті провели реформу громадського транспорту. За півціни діти можуть їздити лише на уроки, тобто двічі на день, додає Гота. Багато хто не запитує, особливо в Богданах, коли діти забігають через задні двері. Особливо в районах, де багато шкіл, Старе місто, Вишенька, Бучми, П'ятничани. Вони забігають, водій навіть не звертає увагу. Водій може відмовити школяреві у поїздці за півціни, якщо дитина не має учнівського квитка і виглядає старшою за шестикласника, розповідає бригадир маршруток 5А Геннадій Драко. Якщо зайшов хлопець, який з ростом як водій, і каже «учнівський», то ми просимо пред'явити учнівський. Маленьких дітей видно одразу, а шостий клас – то там діти різні. Найбільше учнів по маршруту 5А їде вранці, додає Драко. Альтернативи немає, тільки один наш маршрут перевозить. Компенсацію за перевезення учнів за півціни власники маршрутів не отримують, каже Гота. Звичайно, збитки ніхто не рахує. Ясна річ, що це збитково, бо дуже багато дітей возимо. І є різниця, що 3 гривні, а що 6. Звернень до міської ради від батьків, що їхніх дітей не хотіли вести за півціни або ж водій погрожував висадити, немає, каже директор міського департаменту енергетики, транспорту і зв'язку Михайло Варламов. Офіційно звернень щодо висадки школярів, як ви зазначаєте, до нас не надходило. Опрацюємо дане питання. Олена Карбівська, Володимир Черніков, Вадим Наумчак. Новини на Суспільному. Вінниця. 5 тисяч вареників та 200 млинців на Новий рік відправлять військовим на передову студенти Вінницького центру професійно-технічної освіти номер 1. Ліплять та відварюють до напівготовності. Позмінно студенти працюють увесь день. З подробицями Юлія Бараболя.
Борошно, качалка, картопля та позитив потрібні для смачних вареників, розповідає директор Центру профтехосвіти Валерій Дяків. Каже, започаткували їхні ліплення 5 років тому. З перших днів війни допомагає, хто чим може, для того, щоб страви були дійсно по-домашньому смачні, щоб вони були доведені до смаку і щоб вони були якісні. Протягом тижня дві зміни по 30 учнів в місяць ліплять та відварюють вареники. Робота починається о 8 ранку, закінчують о 6 вечора. Тісто ми замішуємо із борошна, додаємо молоко і воду, яйця. Якщо є домашні, то і домашні додаємо. Ми його вимісили і розкатуємо. Коли ми розкатали тісто, беремо для форму кругу. Зжимаємо, щоб вийшла у нас кругла штука. Картопля має бути без кубочки. Крепко закріпляємо, щоб вони не розварились. І складаємо на піднос, який посипаний мукою. Опісля готові вареники заморожують. Так їх легше вести на передову, розповідає майстер виробничого навчання Наталя Хлопюк. Викладаємо зразу ж у пакети. А вже після Нового року вареники в замороженому вигляді відправлять бійцям на схід. Юлія Бараболя, Ігор Самчук. Новини на Суспільному. Вінниця. Від сьогодні і до 11 січня Вінниця курсуватиме новорічний трамвай. Аби покататися у ньому, спершу потрібно буде завітати до резиденції Святого Миколая на міський майдан Незалежності. Саме Миколай і видаватиме квитки на проїзд у святковому трамваї, розповіла Суспільному заступниця директора Центру концертних та фестивальних програм Катерина Музичко. Наш трамвайчик новорічний на зупиночці буде зустрічати ласкаво діток о 17-й годині. Квиточки нігде вони не купуються, їх дарує Святий Миколай. На цю годину все. Більше у викладі Ольги Орел о 17-й. На все добре.